думаю, що десь приходить робити на тобто, що ця червона кілька переминає центр доріжки, то команда перемагає. І власне ми. Ну що ж, сильно очікування другого полу. Ну нарешті всі зібралися і ми можемо врешті продовжити наш турнір. Автоматично за круговою системою визначають переможця турніру у своїй групі. З університетів ресурсів. І другий пул розпочато. І тут уже дивіться, дівчата не збираються поступатися. І впевнено, з рівнею рахунок 1-1. 1-1, це значить, що на нас з вами чекає третій вирішальний пул, який визначить, хто з цих дівчат одержить перемогу в цій зустрічі. 5-10, 5-10.